Вітаю вас, друзі, на каналі Миколаїв. Це вас хвилює, і сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про актуальні питання праці. Нам допоможе начальник управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Наталія Калінська. Наталія Василівна, доброго дня. Доброго дня. Дозвольте привітати вас з таким чудовим святом, яке ми відзначаємо сьогодні, а саме Хрещення Господнє, і побажати вам миру і здоров'я. І, будь ласка, глядачі, ми вас теж вітаємо з таким чудовим святом Хрещення Господня. Хай у вас усіх все буде добре. А наскільки буде добре, ми зараз з вами дізнаємось у нашій сьогоднішній гості. Наталія Васильівна, сьогодні ми хвилюємось про актуальні питання праці. І сьогодні хочеться поговорити про те, що усіх, як то кажуть, на вустах, а саме підвищення заробітної плати до 3200 гривень. І в усіх засобах масової інформації лунають виступи перших осіб держави про те, що підвищення все ж таки відбулось. А як воно відбувається, яким чином, будь ласка, зараз нам Наталя Василівна Калінська все доповість детально. Доброго дня, шановні наші телеглядачі. Дійсно, тема така сьогодні найактуальна, найтурботлива для всіх. Всі дуже переживають, всіх цікавить це питання стосовно підвищення рівня заробітної плати. Всі, хто отримав мінімальну заробітну плату на рівні 1600 гривень, яка була встановлена з 1 грудня 2016 року, дійсно з 1 січня 2017 року, відповідно до закону України про державний бюджет, а саме статті 6-8, отримують підвищення вдвічі, і сума мінімальної заробітної плати на сьогоднішній день, яка запроваджена чинним законодавством, вона вступила в дію і вже діє з 1 січня 2017 року, вона дійсно становить 3200 гривень. Досить багато лунає до нашого адресу запитань стосовно того, чи буде ця заробітна плата збільшуватися на протязі року. Тому яка? Що 3200? 3200, так. Да. Вона ще повинна збільшуватися на протязі року? Наших мешканців області дуже цікавить це питання, тому що в тих законах, які діяли в 2015 році, в 2016 році і раніше, ми всі знаємо, що заробітна плата некваліфікованого працівника була прирівняна до розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи. Тобто на 1 грудня 2016 року цей розмір становив 1600 гривень. На сьогоднішній день законодавством України, саме законом України про державний бюджет на 2017 рік, передбачається зміна тільки прожиткового мінімуму для різних категорій громадян. Це і для дітей відповідного віку, це і для непрацездатних громадян. Нас турбує сьогодні питання розмір прожиткового мінімуму для працездатної категорії населення. Так. Він залишився на рівні 1600 гривень, який був встановлений 1 грудня 2016 року, і на протязі нашого року 2017 він ще буде двічі змінюватися. Він у нас зміниться з 1 травня 2017 року, він буде складати розмір 1684, і наступне збільшення розміру прожиткового мінімуму для працездатної категорії громадян у нас відбудеться вже в грудні 2017 року. Він теж збільшиться, не досить на таку велику суму, але збільшення відбудеться. Він буде складати 1762 гривні. Що стосується розміру мінімальної заробітної плати, то на сьогоднішній день в прийнятих і діючих нормативно-правових актах, якими регулюється питання оплати праці, це в першу чергу державний бюджет України, це закон України про оплату праці, говориться про те, що в першу чергу в бюджеті про те, що розмір заробітної плати буде складати 3200 гривень, і він не буде змінюватися на даний час на протязі всього 2017 року. Тобто він буде діяти, починаючи з січня 2017 року і включно по 31 грудня 2017 року. Незважаючи на те, підвищуються ціни, не підвищуються, але 3200 – це сума, яка
буде саме такою і буде залишатися на протязі року. Так, я вас зрозуміла. Ви все правильно зрозуміли. Дійсно, сума 3200 гривень, вона залишиться незмінною, і це є гарантований мінімум в оплаті праці для працівників. І сума заробітної плати не може бути меншою, ніж 3200 гривень за повністю повністю виконану норму робочого часу. Припустимо, за місяць. Наталія Васильівна, тобто, наскільки я зрозуміла, вже з 1 січня 2017 року люди отримали вже саме таку суму, 3200, у кого був мінімальний прожитковий мінімум? Ну, на даний час вони не можуть отримати повністю суму 3200 гривень, тому що січень місяць у нас ще триває, він і закінчився, і повний розрахунок по заробітній платі буде вже остаточно проведений максимальним терміном виконання десь до 7-10 лютого наступного місяця. Вже кожен із працюючих буде вже бачити і знати, і отримує ті власні кошти, які він заробив. Але ми повинні пам'ятати, що сума в розмірі 3200 гривень – це не та сума, яку ми отримуємо на руки. Це та сума, яка буде нарахована. А фактично кожен працівник, ну, наприклад, візьмемо працівника, в якого оклад буде 3200 гривень. Більше ніяких доплат в нього не буде. Ми ж повинні пам'ятати про те, що це встановлений посадовий оклад, в нього буде 3200 гривень. У нас ще є податки. Тобто ми отримуємо, цей працівник отримує заробітну плату за мінусом всіх необхідних внесків, які він повинен сплатити зі своєї заробітної плати. Те, що лишиться, це його заробітна плата. Угу. І, будь ласка, чи передбачається в чинних законодавчих актах зміна розміру мінімальної заробітної плати на протязі 2017 року? Як це було в попередніх роках 2015 і 2016 році? Ми з вами говорили тільки що по цьому питанню. Вона не зміниться і змінюватися не буде, враховуючи ті норми діючого законодавства, які діють на даний час. Вона буде незмінною до кінця 2017 року. Щоб наші глядачі зрозуміли, що саме ця сума, вона буде залишатись на протязі всього року незмінною. І, будь ласка, Наталія Васильівна, зараз працюючі мешканці області ще не зовсім впевнені в тому, що розмір їхньої заробітної плати підвищиться до 3200 гривень. Скажіть, будь ласка, чи передбачена в діючому законодавстві гарантії забезпечення встановленого розміру мінімальної заробітної плати, щоб люди були впевнені і з впевненістю дивились у завтрашній день? Дійсно, такі гарантії є, такі гарантії діють, вони прийняті і передбачені в нормах діючого законодавства. По-перше, це, як ми з вами говорили, вже державний бюджет України, в якому гарантовано прописано розмір мінімальної заробітної плати в сумі 3200 гривень, погодинна оплата праці, в кого застосовується, хто працює на таких умовах, за годину розмір заробітної плати складає відповідно до норм державного бюджету України 19 гривень 34 копійки. І донині взагалі заробітна плата визначалася як розмір зарплати за просту некваліфіковану працю. Тобто в попередніх нормативних документах говорилося про те, що за таку роботу, за некваліфіковану працю, кожен роботодавець не міг виплачувати заробітну плату менше, ніж встановлений розмір мінімальної заробітної плати. Тобто беремо останній був це 1600 гривень, тобто некваліфікований працівник, ну, наприклад, візьмемо прибиральницю, встановлювався посадовий оклад на рівні 1600 гривень. Це вважається на сьогоднішній день некваліфікована праця. З нового року вже не існує прив'язки такого розуміння, як некваліфікована праця, і визначення мінімальності або мінімалки, як раніше про це говорилося, вже в чинних законодавствах така норма не прописується. Застосовувати нове визначення мінімального розміру заробітної плати вже змінено і внесено певні зміни.
Є такий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Він прийнятий і підписаний президентом України 6 грудня 2016 року. І вже повністю він вступив в дію з 1 січня 2017 року. І цим нормативним документом було внесено зміни більше, ніж до 50 законів, які вже діяли і були прийняті. І цими законами гарантувався соціальний захист працівників, гарантувався соціальний захист пільгової категорії громадян, ну і багато інших громадян, і військовослужбовців, і їх сімей, тобто досить така розширена категорія громадян. В цьому законі було внесено зміни до закону України про оплату праці, введено в дію статтю 3 з позначкою 1, і вже відповідно в цій статті зазначено, що дійсно впроваджуються гарантії забезпечення мінімального рівня оплати праці. Те, що кожен із нас хоче чути і відчути на собі, не тільки почути про те, що буде така заробітна плата, а реально отримати цю заробітну плату, яка гарантована державою на сьогоднішній день. Тому заробітна плата працівника за повністю виконану роботу, виконану норму робочого часу на місяць. Тобто, наприклад, візьмемо січень місяць зараз, в якому ми живемо і працюємо. Січень місяць 2017 року. От людина пропрацювала 20 робочих днів. От за 20 робочих днів при умовах повної зайнятості він повинен отримати не менше, ніж 3200 гривень. На сьогоднішній день при обчисленні розміру заробітної плати для працівника, для того, щоб забезпечити йому мінімальний розмір заробітної плати, не враховуються такі доплати, як доплати за шкідливі і небезпечні умови праці. Не враховуються премії до святкових дат, до ювілейних дат. Не враховуються доплати за нічний, надурочний характер праці. Це все прописано і говориться в статті 3 з позначкою 1. Як його застосовувати? Ну, напевно, ми з вами в подальшому розглянемо таке питання і більш детально ми вже розкажемо нашим телеглядачам. Но така заробітна плата, нарахована заробітна плата, при умові, якщо він виконав місячну норму праці, повинна бути рівнятися сумі 3200 гривень. Бувають нюанси, коли є неповна зайнятість, тобто неповний робочий день. Ну, доступнішим язиком, говорячи, є ставка, є 0,75 ставки, є 0,5 розміру ставки. Ну, так, я говорю так, як говорять, задають запитання наші мешканці області. То тоді розмір мінімальної заробітної плати із суми 3,200 кожен працівник отримає за фактично виконану норму робочого часу. Тобто, виходячи із розміру 0,75, припустимо, ставки. Тобто, якщо працівник відпрацював цілий місяць, от як ви щойно говорили, місяць січень, він повинен отримати саме таку ставку, яку передбачено. Але якщо він не відпрацював місяць? За фактично виконаний об'єм роботи. Угу. Тобто, відбувається з ним розрахування за фактично виконану роботу, так? Да, за фактично виконаний об'єм робочого часу, який він витратив на виконання певного виду роботи. Але все одне це повинно бути не менш, ніж 2200 гривень. 3200 гривень, і з розрахунку цієї суми, виходячи з того, який об'єм робочого часу було затрачено на виконання цієї роботи, так як визначено в трудовій угоді або визначено в наказі при прийомі на роботу, вже виходячи із цієї норми зайнятості, він отримує розмір заробітної плати, але вже за той об'єм, який зазначено в трудовій угоді. Наталія Васильівна, а будь ласка, от розмір мінімальної заробітної плати відбудеться, збільшується, так? Але в колективних договорах вона прописана в розмірі 1600 гривень. Чи потрібно вносити якісь певні зміни до доповнення цього колективного діючого договора, щоб людина отримувала саме таку, яку потрібно, заробітну плату? Ви знаєте, зараз до Департаменту соціального захисту надходить досить багато звернень від мешканців нашого регіону
стосовно врегулювання цих спірних питань, які прописані в діючих колективних договорах, які були прийняті в 2015-2016 році, на сьогоднішній день вони діють, внести зміни в грудні для того, щоб вони вступили в дію з 1 січня, як діє норма закону, роботодавець не мав права, а вже закон набув своєї чинності, розмір заробітної плати збільшився. То як бути роботодавцями? Ця норма визначена в самому законодавстві, це є прописано в законі України про внесення змін до деяких законодавчих актів, там є прикінцеві положення. Прикінцевих положеннях говориться про те, що на той час, коли вступила дія закону України і визначено розмір мінімальної заробітної плати на рівні 3200 гривень, необхідно використовувати норму прожиткового мінімуму для працездатної категорії громадян у сумі 1600 гривень. Як це розуміти? Давайте я вам розкажу на прикладі. На прикладах, так. Ну, от, наприклад, в колективному договорі на діючий період, беремо на 2017 рік, збережена така гарантія, як виплата, ну, припустимо, премії до ювілейної дати. Працівнику в січні виповнюється ця ювілейна дата, він має право отримати цю виплату, і працівник розраховує отримати не 1600, а він розраховує на 3200, тому що він знає, розуміє, що на сьогоднішній день вже мінімальна заробітна плата становить не 1600 гривень, а становить 3200 гривень. Але є норма закону, в якій зазначено, що на протязі того часу, коли вносяться певні зміни і доповнення до діючих колективних договорів, а на це дається відповідно до чинного законодавства термін протягом 3 місяці з того моменту, коли вступив в дію закон України, тобто січня до березня включно, кожен роботодавець має термін і має право для того, щоб внести відповідні зміни, враховуючи ті всі нововведення і розміри, які вступили в дію з 1 січня 2017 року, відповідно до розміру мінімальної заробітної плати. То тоді, в такому випадку, працівник отримає не 3200 гривень, а, як говориться, при кінцевих положеннях, тобто буде застосована норма розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи. Тобто це буде сума 1600 гривень, 1600 гривень, а не 3200 гривень. Тобто це необхідно пам'ятати і роботодавцю, і в першу чергу повинні розуміти громадяни, які претендують на виплату такої виплати премії, яка передбачена в діючому законодавстві. Тобто закон не дозволяє, щоб людина отримала премію саме в сумі 3200, так? Ви розумієте, по терміну відпрацювання і внесення змін до вже прийнятого діючого колективного договору, роботодавець в грудні ще не мав права запровадити таку норму, тому що закон вступив в дію з 1 січня 2017 року. Є певні терміни, є певні вимоги для того, щоб роботодавець спільно з профспілкою, за ініціативою профспілки, вніс відповідні зміни до колективного договору. Це не один день і не один тиждень, тобто є певні свої терміни, є певні вимоги законодавства про колективні договори і угоди. Тобто фактично, фізично, при всьому його бажанні, він не зможе внести так швидко такі зміни і запровадити таку виплату працівнику, припустимо, якому ювілей виповнюється 3 січня. Це просто неможливо. І тому в законодавстві передбачена така норма на перші 3 місяці, тобто з січня по березень, дається термін для того, щоб регулювати ці всі питання вже в прийнятому діючому колективному договорі на підприємстві. Скажіть, будь ласка, Наталія Васильівна, дуже добре, що у нас в країні підвищується мінімальна заробітна плата до суми 3200 гривень. Але це ще залежить і від наповненості державного бюджету, так? Адже десь треба брати кошти, щоб їх сплачувати людям. І, звичайно, що не всі керівники підприємств дуже радіють цьому закону. І чи має право, наприклад, керівник підприємства без згоди працівників встановити, ну, наприклад, неповний робочий день, щоб не виплачувати цю мінімальну заробітну плату? Ну, якщо в нього немає грошей, наприклад, в його бюджеті. Я зрозуміла ваше питання. Відповідно до законодавства України, право роботодавцю приймати самостійно рішення про
припустимо, запровадження неповного робочого дня для певної категорії працівників, або вирішити питання про переведення на іншу систему оплати праці за власним рішенням, він не має права вчиняти такі дії, тому що є певні вимоги чинного законодавства, які діють на сьогоднішній день. Все це, всі ці норми зазначено в Кодексі законів України про працю. І якщо виникає така потреба в зменшенні, ну, наприклад, в переведенні працівника на інший графік роботи, на переведення на іншу систему оплати праці. Тобто відбувається погіршення умов роботи працівника, відслідковується ситуація, коли йде зменшення виплати розміру заробітної плати, ніж вона була встановлена або існує на даний час. То в такому випадку законодавство України говорить про те, що роботодавець повинен в обов'язковому порядку попередити працівника про погіршення цих умов, про зменшення розміру заробітної плати не менше, ніж за 2 місяці. Тобто, по-перше, повинно бути попередження про те, що вона буде змінюватися і не з січня, і не з лютого, а в нашому випадку це, якщо виникає така потреба, це тільки, можливо, тільки з березня місяця. Обов'язкова процедура попередження. В іншому випадку це є порушення норм чинного законодавства. На сьогоднішній день до такого керівника можливо застосування норми штрафних санкцій, які досить такі значні. Ну, якщо ми торкнулися саме керівників підприємств, будь ласка, керівники підприємств дуже стурбовані змінами в законодавстві стосовно нових штрафів за порушення ось цих нових діючих законодавчих актів. І в чому причина їх стурбованості, як ви думаєте? Стурбованість дійсно є зі сторони роботодавців, керівників підприємств і установ, тому що кожен із них розуміє, що штрафні санкції, які застосовувалися до виявлених тих помилок, недоопрацювань, порушень, які були допущені, ми самі розуміємо, або із-за неуважності, або в зв'язку з недотриманням норм чинного законодавства, вони раніше застосовувалися, виходячи з норм мінімальної заробітної плати, яка була встановлена на рівні 1600 гривень. На сьогоднішній день розмір заробітної плати збільшився в 2 рази, тобто вона вже становить 3200. І тому сума штрафних санкцій теж збільшилась в 2 рази. Але в зв'язку з введенням і вступом в дію закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів, прийнятий в грудні 2016 року, який набрав чинності січня, внесено зміни до 265 статті Кодексу законів України про працю. Ця стаття доповнена була 2 новими пунктами, 2 новими видами штрафних санкцій, які будуть застосовуватися до кожного керівника підприємства, який порушує норми чинного законодавства. Ну, по-перше, це передбачається штраф у 3-кратному розмірі мінімальної заробітної плати. Це недопущення інспектора, який прийде на перевірку, крім випадку, коли темою перевірки може бути, наприклад, не оформлення трудових договорів з працівником або виплата заробітної плати в конверті. Тобто ця сума штрафу на сьогоднішній день складає 9600 гривень. Це є стурбованість керівника, але це не така досить велика сума, яка зазначена іншим пунктом, який доповнена ця стаття 265. Це вже 100-кратний розмір мінімального розміру заробітної плати. Це якщо не був недопущений державний інспектор праці до перевірки, коли вона проводилася з метою виявлення таких ситуацій, як неоформлення трудових відносин по трудовим договорам, виплата заробітної плати при несплаті єдиного соціального внеску. І тоді ви собі можете представити, ця сума заробітної плати буде вже складати 320 тисяч гривень. Я думаю, що кожен керівник стурбований тим, якщо на нього буде накладена така сума штрафу, яка досить така, ну, неможлива до сплати за виявлені порушення. Окрім цих штрафних санкцій, підвищилися і всі інші, які були раніше, які залишилися на сьогоднішній день. Це за порушення норм чинного законодавства, ну, припустимо, несвоєчасно виплатили заробітну плату, допустили працівника до виконання обов'язків без оформлення трудових відносин. Така вже сума штрафних санкцій складає 30 мінімальних заробітних плат, тобто це 96 тисяч, тобто це все йде в десятках тисяч гривень. І просто
якщо виникає проблема на підприємстві стосовно несвоєчасності виплати заробітної плати, неможливості здійснення виплат, там, якісь нюанси трудових законодавств, необхідно забезпечити дотримання норм чинного законодавства, тому що штрафні санкції набагато більші, багато разів більше, ніж та доплата, яка можлива була бути здійснення даному працівникові своєчасно в належному розмірі, ніж здійснити оплату штрафних санкцій, ну, в цих розмірах, припустимо, цих же навіть 96 тисяч гривень. Ну, можливо, в таких умовах необхідно посилити контроль за виконанням діючого законодавства, тобто, щоб і інспектори перевіряли, чи виконуються такі закони чи ні. А якщо, як ви говорили, не допускають інспектора на підприємство, це теж порушення? І, так, це є порушення норми діючого законодавства. І за ним слідує штраф. Штрафні санкції. Наталя Васильівна, у нас є буквально хвилинка. Будь ласка, щоб подитожити все, про що ми говорили, щоб люди все ж таки не дуже хвилювались. Будь ласка. Я розумію, що кожен із працюючих бажає на сьогоднішній день отримати дійсно той належний рівень оплати праці за ту виконану роботу, яку він виконав, відповідально відпрацював всі ті робочі дні. Кожен із нас бажає отримати не тільки 3200 заробітної плати, а навіть і більший розмір заробітної плати. Це вже залежить від якості виконаної роботи, від фонду заробітної плати, того підприємства, установи або організації, де працює працівник. Тому кожен повинен розуміти вимоги діючого законодавства, уважно відстежувати ті всі зміни, які відбуваються на сьогоднішній день в законодавчо-правових актах, і повинні розуміти, як і працівник, так і роботодавець, що кожен із нас несе свою відповідальність. Працівник за якість виконаної роботи, а роботодавець за належні умови, створені для виконання цих робіт, за своєчасну виплату заробітну плату, яка повинна бути не менше, ніж розмір 3200 на сьогоднішній день. Спасибі, Наталія Васильівна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про актуальні питання праці. Нам допомагали начальник управління праці і зайнятості Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Наталія Калінська. І, друзі, не хвилюйтесь, адже все відбувається у свій час. На все добре.